УПД. Запиши, уже съехал маршрут у тебя, видишь, какой 12. Дальше. Патрулируем до 21. В районе делаем. Потому что завтра, на завтрашний день мы уже будем до 170 тысяч гривен. Это кафе, заведение общепита. Так вы нас будете снимать? Да, мы уже снимаем. Но она может закрыть, я не знаю. А, ну иди, все, идите. Тема, внутрь, идем. Просить средства защиты, то есть маски. В обязательном порядке. Руководство обещало позаботиться об этом, но сегодня, видать. Ну, в любом случае, завтрашнего дня, 16 часов, уже... Штрафные сам будут. Пока сегодня только проводим профилактическую работу. Не, ну это ларек типа. Что? Сегодня у нас информационная кампания, если до них не доходит. Продуктовая, аптеки и банки. Все, не заправки. Не, ну мы на больницах мы работаем. У нас на больницах. Ну, я вам говорю, как нам озвучить. Ну, у нас же тут не больница, это раз. Во-вторых, чтобы вы понимали. Смотрите. Ваше дело. Чем вы продаете без маски дорого торты Рошен? Да, кстати, такой маски это важно. В умовах дії загальнодержавного карантину поліція Херсонщини посилює заходи безпеки. Проводяться рейди вулицями міст і селищ, збільшується обсяг патрулювання території та кількість задіяних у цьому працівників поліції. Правоохоронці несуть службу в масках та дотримуються правил безпеки. В першу чергу заходи направлені на контроль за дотриманням суб'єктами господарювання та підприємцями карантинних обмежувальних заходів. На даний час рейди мають інформаційний характер. Підприємці
підприємців та фізичних осіб попереджають про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення правил карантину та рекомендують призупинити роботу торгівельних об'єктів або закладів громадського харчування. Рейди будуть проводитися на постійній основі, і у разі виявлення порушень карантину посадові особи або відповідальні суб'єкти господарської діяльності будуть притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Адміністративна відповідальність передбачає штраф за порушення правил карантину та становитиме 18 тисяч до 32 тисяч гривень. Для посадових осіб – від 34 до 170 тисяч гривень. Кримінальна відповідальність настає за порушення правил та норм, направлених на запобігання епідеміологічним захворюванням та боротьби з ними. Якщо ж такі дії спричинили або завідомо могли спричинити поширення цих захворювань, передбачено штраф або позбавлення волі на строк до 3 років. Також поліція закликає не поширювати недостовірну інформацію щодо коронавірусу, яка може посіяти паніку серед населення. Ті, хто в таких умовах буде розповсюджувати фейки, загрожуватиме адміністративна відповідальність. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел.